Щодня до аеропорту Дніпра прибувають до 10 літаків з різних куточків світу. Це майже 1500 пасажирів. Кожного з них уже протягом місяця сканують ось такими приладами. У такий спосіб вимірюють температуру тіла. Це запобіжні заходи через поширення коронавірусу. Ми маємо в своєму арсеналі два прибори. Це так називаємо тепловізор, який видає общу картину. Тут мінімальна і максимальна температура. На екрані показано. Якщо прилад показує, що температура в нормі, пасажир вільний. Якщо ж перевищує 37... Ми приглашаємо чоловіка відійти в сторонку і перевіряємо цим прибором. Більш точно. Прибор називається пірометр. Особлива увага до пасажирів прямих рейсів. Зокрема, з Австрії, Відня, Єгипту та Тель-Авіва. Ми ж не пасажири літака, однак температуру тіла перевірили. 32, 33. Якщо десь 37, то це вже вище 37. Учитывая погрешность. Чем ярче цвет, тим вище температура. 36,2 в пределах. Тим, хто прибуває з країн, де вже зафіксовані непоодинокі випадки коронавірусу, пропонують заповнити ще й спеціальну анкету. Вона – гарний спосіб швидко знайти контакти пасажира за потребою. Перевіряють пасажирів не тільки на повітряному кордоні, а й на наземному. В арсеналі прикордонників така ж спеціальна техніка. Направляємо до вас особу з ознаками захворювання. Два дня. Нормально. Можна вас взяти? Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».